Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Для реконструкції кінотеатру імені Шевченка в обласному центрі залучатимуть кошти інвесторів. Про це нам повідомила архітектор, представник Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір» Олена Джула Рейфшнайдер. Саме члени цієї організації спільно з Агенцією розвитку Хмельницького та міською радою розробили концепцію оновлення кінотеатру. Відповідно до проєкту, мистецький заклад матиме два кінозали, кафе, скляну мансарду. У цьому році планують провести технічну експертизу будівлі кінотеатру. Міський бюджет не готовий профінансувати навіть за кілька років самостійно такий проект, тому йде мова про те, щоб шукати інвесторів, а саме, можливо, брати участь в якихось програмах підтримки, європейських програмах підтримки подібних проєктів чи інших грантів. Це все залежатиме, де знайдуть інвесторів, і від того залежатиме час реалізації. Бо цього року наразі, як мені відомо, ніби ще й на проєктну документацію не були виділені кошти, тому я думаю, що це буде тривалий процес. Цього року будуть виділені кошти на проведення технічної експертизи будівлі, і буде зрозуміло, в якому стані конструкції і чи доцільно економічно все-таки надбудовувати. Сьогодні в обласній науковій бібліотеці відбудеться 12-й форум «Книжкова весна на Хмельниччині». Захід приурочено до Всесвітнього дня книги та авторського права. Як розповіла директорка обласної наукової бібліотеки Катерина Чабан, в рамках форуму відбудуться зустрічі з подільськими поетами і прозаїками, книжкові презентації, автограф-сесії. Також назвуть кращі книги 2017 року з фондів бібліотеки. Впродовж 2 місяців їх анкетуванням обирали подоляни. Триватиме форум впродовж дня з 10 до 16 години, вхід вільний. Будуть представлені книжкові виставки, де буде краща художня книга, рейтингові книги, номінації, коронація слова, інших рейтингів, кращі історичні, художні, детективні романи, жіночі романи, кращі краєзнавчі видання наші, наукові, довідкові, художні, науково-популярні. Ми представимо кращу іноземну книгу, яка є у фондах бібліотеки, книги шрифтом Брайля, книги електронні і аудіокниги, тобто все те, що є сьогодні у фондах бібліотеки. Пакт Реріха та прапор миру. Під такою назвою відбудеться літературно-мистецька композиція у Подільському культурно-просвітельському центрі імені Реріха. Захід проводиться до Всесвітнього дня миру. Про це повідомив президент Ради Подільського культурно-просвітительського центру Реріха Станіслав Крук. Він нагадав, що пакт миру був підписаний у 1954 році в Гаазі. До нього долучилася і Україна як член ООН. Йдеться про захист пам'яток культурної спадщини під час збройних конфліктів у мирний час. У нас відбудеться літературно-музикальна композиція, в якій буде визначено основні віхи розвитку пакту Реріха, де буде супроводжуватися музичним супроводом Наталії Полтавцевої, і вести програму буде Тетяна Кос, який буде дуже-дуже цікаво і красиво. Основна мета – це більше людей залучити по збереженню пам'яток. Літературно-мистецька композиція відбудеться 18 квітня о 18:30 у Подільському культурно-просвітительському центрі імені Реріха. Це всі новини на цю годину. Побачимось!